Сьогодні ми пограємо в гру Антилімбо. Це проєкт малого партнерства К2 Антилімбо, який координується організацією ГРЕМ Латвія у партнерстві зі Швецією та Бельгією. Мета проєкту – посилити відчуття приналежності серед молодих українців Бельгії, Латвії та Швеції, а також налагодити їх зв'язок із Європейським Союзом та його культурною спадщиною. Проєкт фінансується Європейським Союзом. У нас сьогодні організатори, яких звати П'єр та Юлія. П'єр займається забезпеченням технічної частини, володіє англійською мовою, французькою, нідерландською, німецькою, італійською, іспанською. Юлія володіє російською, нідерландською та англійською. Отже, ласкаво просимо до латвійської гри. Ми почнемо саме з неї. І варто сказати про те, що шлях Латвії до свободи розпочався не з політики, а з поєднання культури, мови та людей. Давайте розпочнемо. У цій грі буде 17 завдань. Для деяких з них знадобляться вам знання, а для інших просто командна робота та ваша творчість, креативність. Для окремих запитань вам дозволено буде користуватися телефонами. До речі, вони у вас є? Сподіваюся. Можете приготувати. Будь ласка, представтесь по черзі, кілька слів про себе. Я Тимофій, студент університету імені Томаса Мора в місті Мехелен. Українець. Дуже приємно. Наступний гравець. Так, я Денис, я навчаюсь у Лукові, це кулінарна школа. Наступний гравець. Я Іван, я навчаюсь в ЛАП, це школа в Сінтамансі. Угу. Дівчата? Я Емілія. Меня зовут Лиза, я занимаюсь тэквондо, люблю кей-поп и все. Все, окей. Перед початком гри кожен гравець може обрати одного особливого персонажа. Ці персонажі мають суперздібності і зможуть допомогти команді при відповіді на запитання. Можливо, хлопці можуть витягнути по 2. Хлопці можуть витягнути по 2, будь ласка. Емілія, хтось один може бути командний гравець. Залишився і поет. Тимофій, і ще один. Беріть, дівчата. Так у меня есть. Емілія, маєш когось з підказками? Командний гравець. І залишився поет. Поет для Тимофія. Окей. Так само, мабуть, я одразу роздам, у кого історик. Це буде підказка. Коли я скажу, що історик має підказку, можна буде зачитати, а потім обговорювати, яка ж правильна відповідь. Хто у нас математик? Я. Іван математик. Поет. Будь ласка. Зоолог. Я теж. Командний гравець. Командний гравець Емілія. Детектив. Я. Іван детектив. Тусовщик. Я. Хто у нас тусовщик? Денис у нас тусовщик. Окей. Це Моє просто екзамен. поєднайте. Сюди. Сюди. І 10-те. Out West. Готові? Готові? Увага, будь ласка. Готові. Поїхали. Питання номер 1. Поєднайте. Питання номер 1.
потрібно поєднати дату із подією, тобто просто зробити такий собі Тіга. меч. Будь Я ласка, тут все можу. Я ж тут історію. історик може допомогти. Може. Допомогти. Добре. В історика є підказка, будь ласка, можна зачитати. Перша подія належить до 19 століття, коли латиші, подібно до українців того часу, почали захищати свою мову, культуру та ідентичність за умов імперії. Після цього настала перша незалежність Латвії після Першої світової війни. Між двома періодами незалежності в Ризі було збудовано пам'ятник. Останні 3 події належать до розпаду Радянського Союзу. Спочатку були мирні співочі протести, потім об'єднали 3 балтійських стран, і нарешті Латвія офіційно проголосила про відновлення незалежності. Супер, тепер маєте ручку і можете порадитись. Так. І згідно підказок зробити меч події та дати. Звучати вам потрібно? А можна писати на? Ні. Чому? В своїх підказках поки що ні. Зараз ми працюємо з істориком. Нужно здесь соединить Вже написано 19. дату и какое-то событие здесь. Дату и событие. Например, в 19 веке было это или это. Хорошо. Какое событие было? Ага. Добре, тоді розбиваємо події на Меч. перше проголошення незалежності. А, можете якось обговорювати, як це можливо. Да. Що думаєш? Вербова Так. робота така собі. Перша подія належить до 19 століття, коли латиші, подібно до українців того часу, почали захищати свою мову, культуру та ідентичність за умови країни. Перше проголошення незалежності. Це типу make sense. Що про після Першої світової війни Після цього декларація настала- незалежності, це було після першої. Що? Після цього настала перша незалежність Латвії після Першої світової війни. Декларація незалежності, це в нас Декларація незалежності, точно. що ні? 1920. Так це проголошення. А де ти бачиш проголошення? Декларація ж теж і є то саме тіклою проголошувати. Ага. Так, ну це що ні? Ну, Я вони що я був не знаю. Ну. Незалежність. Так. Я не знаю. Між двома періодами незалежності в Ризі було збудовано пам'ятник. День свободи, це в нас Ага. між двома періодами незалежності. Почали захищати свою мову, культуру і ідентичність в умовах імперії. Після цього Це настала таке перша щось незалежність Славії. Після Першої світової війни між двома періодами А, ну то це було збудовано пам'ятник. Останні Так, три події. останні Чекай. Останні 3 події. Перший Давайте спочатку виключимо ті події, які ми вже знаємо. Тобто останні 3 події належать до розпаду Радянського Союзу. Спочатку відбулися мирні протести. Пісенні протести. Що це про пісенні протести? Співоча революція. Тому, Це напевно, останні 3 події. Це 87-й, 91-й. Ну, для революції, нібито не було. Я розмовляю українською. Я розмовляю українською і тобі раджу. Добре. Не забувай рідну мову. Спочатку відбулися мирні пісенні протести, потім об'єднання Прибалтійської Першою Латвія офіційно проголосила. 3 останні події, а перед ними Тобто, збудовано пам'ятник. тобто декларація незалежності це вже 4 Тут або тут, Четверте добре, травня. пам'ятник. 1990 року. Так? Так. Чи що? Співоча революція. Останнє виходить, все завершилося Це співоча революція. проголошенням незалежності. Декларація незалежності 90-й рік. Так, Все, виходить, так. 91-й чи 90-й? 90-й. Що ти мене збиваєш? Ну, тобто остання подія це декларація. Це останні події.
91 це реально. А хоча ні, вона почалася 87-й, 91-й, це... Дуже. Мгм. Коли ми були молоді латиші? Коли вони були молоді? На той івент, коли... До 30 років. Так. Тобто, Готові? останнє відновлення... Тут важко. Майже. Ще трошки. Об'єднання трьох Балтійських країн. Тобто Балтійський шлях це 87-й, 91-й. передостанній. Ні, передостанній. 89-й. Ну, це ж так. 2009, так. Мгм. У мене з історії було 100... Я не здавав НМТ. А ти взагалі не здавав НМТ? Що? Я Скільки подій є у вас відповідь? 6 Ні, подій, у нас поки 3. поки тільки 3. У вас поки тільки 3. А що? У дівчат вже все готово. Давайте. Ну давайте тоді дівчата. Ми не знаємо. Тут історик історію не знає. Зараз Я намагався перевіримо. Зараз перевіримо. Отже, правильна відповідь така: в 19 столітті були молоді латиші. У 18-му році перше проголошення незалежності. Так. Правильно. А в 35-му році було збудовано монумент свободи. А далі співоча революція, Балтійський шлях та Декларація незалежності була останньою. Добре. Добре, скільки правильних відповідей? 4. 4 з 6. Дуже добрий, дуже класний результат. У нас Тому у нас не зрозуміло. Ну, плюс 4 в команду. Робоча. Окей. Отже, почалося все з культури, потім була незалежність, далі символи, спів, єдність, а вже після цього політичні рішення. Усвідомлення своєї культури, літератури та мови стало початком боротьби латишів за свою незалежність. Питання номер 2. Скільки приблизно учасників беруть участь у фестивалі пісні та танцю? Математик допоможе. Ти ж калькулятор відкривав. Я Тут знав. потрібно згадати. Це... Математик допоможе. Ну, звісно, можна. Ось у нас підказка. Будь ласка, рахуйте. 506. Давай. Считай. Я все. Можна? Ну, так кажи. 40 тисяч. 40 тисяч. Хіба 4. І це правильна відповідь. 40 тисяч. Так, Третє запитання. Одним із відомих молодих латишів культурно-політичного руху за незалежність був Кріштіанес Баронс, батько Дайн. А що означає слово Дайна? Поет вам допоможе. Хто з вас поет? Я. У латиських народних піснях часто йдеться про мрії. Вони передаються від предків. Вони зберігають ідентичність, вони пов'язані з природою. Вони є частиною латвійського пробудження. Мгм. Мгм. Тобто Мрії предків і природи. Який варіант Шукай. відповіді? Тобто Дайна – це народна пісня, це національний танець, це документ про незалежність Латвії чи музичний інструмент? Тобто про музичний інструмент немає ніяких. Dreams, Ancestors, Identity, Nature, Awakening. Так. Можна порадитись. Про пробудження. Просто думаю, я не думаю, що Барон зібрав та систематизував близько 18 тисяч. Це просто факт чи один з варіантів? Це факт. Ага, це просто факт. Це не варіант. Тобто 218 тисяч дай. Я вже не думаю, що це музичний інструмент, бо 218 тисяч музичних інструментів. Навіть для величезних країн то забагато. Так. Історичний документ про незалежність теж, мабуть, не опція. Це не про мрії і природу. Окей, може про мрії, але не про природу. Тому різновид латвійського національного танцю або більше схоже на традиційну латвійську народну пісню, зазвичай коротку і поетичну.
Традиційна латвійська народна пісня. Хто знає? І це правильна відповідь. Вітаємо вас. Дякую. Наступне запитання. Запитання номер 4. Детектив должен бути. Після 1918 року латиші почали збирати та жертвувати гроші на будівництво в Ризі пам'ятника у формі жінки, яка тримає 3 зірки. Неофіційно її називали Мілдою. Що би міг означати цей пам'ятник? Як ви думаєте, що би міг означати цей пам'ятник? Ваші версії, будь ласка. Щось про незалежність Латвії, Щось про незалежність. Так, приймається. І ще варіант. про Балтійський шлях. об'єднання трьох, А ні, 18-й рік, вибачаюсь. об'єднання трьох країн. Якщо жінка тримає 3 зірки, можливо, об'єднання 3 країн. Цікава дуже версія, так. І ще є варіанти, що би могла означати ця жінка. Ви дуже близькі до правильної відповіді. Готові? Об'єднання трьох країн. Це монумент свободи. Майже. Так, Ага. щось про незалежність звучало, так? Ну, дуже близько. 5 запитання. Запитання до відео. А де в нас тут відео? У нас відео ось тут. Ми зараз його подивимось. Будь ласка, зверніть увагу на деталі пам'ятника. З боків цього пам'ятника зображені сцени з фольклору та національного епосу Лачпласіс, написаного Андреєм Пумпурсом. Лачпласіс – це національний герой, і дослівний переклад його імені означає «той, хто розриває ведмедя». Тому він дуже сильний. Як ви думаєте, у якій частині тіла знаходиться суперсила Лачпласіса? Зоолог вам допоможе. І тепер. Ведмеді мають дуже чутливий слух. Вони можуть вловлювати слабкі звуки на великій відстані, хотів сказати дистанції. Навіть краще, ніж люди. Їхні вуха допомагають їм виживати, полювати та відчувати небезпеку. Тому можна сказати, що його сила знаходилася в вухах. Звучить як варіант. Звучить як? Вухах. Звучить як варіант. Звучить як варіант, і це правильний варіант. Сила безпосередньо пов'язана з його ведмежими вухами, і поки вони у нього є, він непереможний. Це правильно. Йдемо далі. Запитання 6. Великі зібрання та підтримка один одного стали силою латишів. Отже, 1987 по 1991 рік це був період співочої революції, що наблизила латвійський народ до другої незалежності. 23 серпня 1989 року став символічним днем, відомим в історії як Балтійський шлях. Він об'єднав 2 мільйони людей з 3 балтійських країн – Естонії, Латвії та Литви. Покажіть, як ці люди були об'єднані. Командний гравець має підказку. Хто у нас командний гравець? Здається, хтось. Саме команда. Емілія у нас командний гравець. І підказка у нас така. Когда люди держатся за руки, человеческое тело можно проводить маленькие электрические сигналы. А еще очень важно
Создаю общество доверия. Я же крепость. Эмоциональной поддержки. И эмоциональной поддержки. Как вы думаете, как люди стояли? Так, наверное, можем так. Палец. Да. Как вы думаете, как люди стояли в этот день, когда 2 миллиона человек из 3 балтийских стран решили объединиться? Как они стояли? Покажите. Крепко. Объединившись в живую цепь. Да хватит так зубы брать, это ненормально. Да? Я говорю, Відповідь. Ура! Люди стояли в одній лінії між 3 країнами, тримаючись за руки. Це правильно. Вітаю вас з правильною відповіддю. Наступне запитання номер 7 про замок світла. Це ще один міфологічний символ, що походить від даних. Справжній замок світла був збудований у 2014 році, і там справді можна отримати просвітлення. Що це за будівля? Як ви думаєте? Це Національна бібліотека, це концертний зал у Ризі, це велика електростанція чи спеціальна школа для молодих вчених. І студент має підказку. Правильно? Це фотопідказка і що ви там бачите? Національна Бібліотека. Точно, бібліотека. Це Національна бібліотека Латвії. Цікавий факт. У 2014 році тисячі людей передавали книги вручну зі старої бібліотеки до нової. Наступне питання. Питання номер 8. Уявіть, що ви в Ризі, і вам потрібно запитати дорогу. Як пройти до бібліотеки? Культова фраза «як пройти до бібліотеки». Подумайте, які з цих перерахованих слів вам потрібно буде використати, так? Точно бібліотека. Точно бібліотека. Це 100%. Другий Точно. слово знизу. Напевно, не школа, бо це не школа. Не підходить, тому. Вибачте, де знаходиться бібліотека? В українській мові це 4 слова. Як ви думаєте, скільки вам знадобиться 3. у латиській мові? Бібліотека точно? М? Є варіанти? Ага, Ура. тому було вірно. Бібліотека. Атродас. Бібліотека. Атвайнует кур атродас бібліотека. Точно. Найкраще це для хороших. 9 запитання. Це я. Прагнення молодих латишів до знань, культури та єдності – це сила країни. У Латвії, починаючи з 2016 року, щороку одне місто отримує спеціальний титул. Який це титул? Ваші варіанти. Це культурна столиця, молодіжна столиця, студентське місто або місто фестивалів. Детектив допоможе. Молодіжна столиця. Це молодіжна столиця, все правильно. Вітаємо з правильною Я відповіддю. підсказку не сказав ще. Та тут все і так людей віком до 30 років зараз називають молоддю. Рига це Так, а тепер 10 запитання, і вам знову треба буде зробити меч. 10 запитання звучить наступним чином. У Латвії є багато відомих фестивалів. Вам потрібно поєднати назву фестивалю із його змістом. Я вам дам маркер, щоб вам було зручніше. Будь ласка. Як ви думаєте, назва фестивалю, от,
Дівчата, вам так само є назва фестивалю, наприклад, Лампа. І це фестиваль про що? Про что фестиваль, если он называется Positivus? Супер. Или, например, Project Night. Прошу. Тут нужно матч сделать. София, да? Так что зовут? Подсаживайся ближе чуть-чуть, там иди девочку. Вот это ценный відбір у меня это есть уже. Это Melody фестиваль. Как этого здесь нет? Так это Это- в Швеции. Как это вообще? Можно обсуждать. Мне, кстати, То есть вот есть, вот есть современные музыки, есть какие-то дискуссии, есть музыкальный конкурс, Ладно, что за дрозд? даже Евровидение есть, то есть можно подумать, как может называться. Если песня на латышском. Первое, это там можно сразу Музыка банка. проводить или циферками, или как удобно. Project Night. Блин, звучит. Мне кажется, это музыка банка. Новый. А, нет, то есть снять надо. Как сейчас понял? Я не представляю. Позитивус, Project Night. Ідеї лампа ідеї. Так, ну давайте. Фестиваль, що об'єднує молодь для відкриття різноманітних. Напевно, Togetherness. Ну, об'єднує молодь. Валкігес. Супер підбір, супернова. Мгм. Так. Національний музичний конкурс у Дагестані у січні. Какой же вы читать на список. Ще Дагестан. С медведем, да, там есть. У них слух хороший, аккуратно. Так. Интенсивный молодость, все такое, это, короче... Позитив. Позитив. Звучить як Project Night. Да, это Project Night. Ну, молодость, це у нас вночі завжди. Що я говорю, це музик банк. Ні, Music Bank це якраз таки якась стара музика. Логічно. Ну, банк. Вот, місцевий конкурс, це Music Bank, а вот это Позитив, це у нас фестиваль сучасний. Ми все. А у вас начали Это угадаємо. А должно. У нас такое очень. Готові? Да, так. З варіантами. Всех все вот это, и тебе надо просто ровную линию рисовать. Я представил. Мгм. Научил вас всеми знакомыми. Перевіряйте Перше ваші правильно. варіанти. Второе правильно. Перше це Третє фестиваль правильно. дискусій у місті Цесіс. У нас все правильно. У вас все У правильно? нас все правильно. Як так може бути? А ви... Ми ж латвійську знаємо. ну. Ти це наді мною прикажеш, що у нас все рівно. Все правильно. Ну, я ж кажу, все рівно. А ти пісні. Трошки щось неправильно. Зовсім Де трошки. залягти трохи. Добре, але вашій інтуїції можна позаздрити. Йдемо далі. 11 запитання. На який фестиваль із цих, про який ви щойно Про читали, ви би поїхали самі? Project Night. Project Night. Project Night. Project Night. Усі троє поїхали всі на Так. Project Night. Що там? А, ну, А молодіжний ви, фестиваль. дівчата? Молодіжний інтенсив. Дала? На ланс. На фестиваль дискусії, а ви, дівчата, на який би ви поїхали фестиваль? А? На Project Night так само. Добре. І це ваша особиста відповідь, і вона є правильною. 12 запитання стратегічного характеру. Що вам потрібно зробити? На фестиваль в місті Резекне, Копумс фестиваль, вам потрібно зробити маршрут, прокласти маршрут, як туди дістатись. Будь ласка, спробуйте скористатись екотранспортом принаймні один раз. З місця перебування
Екотранспорт. Тобто Сідаємо з Брюсселю? в автобус, сідаємо в Пішком. автобус. з Брюсселю до міста Рейса. Ікс-вас достатньо? Будь ласка, Є. тут ви можете використовувати свої телефони, Google Maps. Давай, перевіряй, яка пряма? У нас Ні. есть город Резекне в Латвии, По-моєму, друга. и мы едем на фестиваль Брюссель. Опунс из Брюсселя, да. Так, іди. И попробуйте хоть один раз, А, хоть один раз попробуйте Резидентиву. один раз использовать экотранспорт. Экотранспорт наш тот, который не загрязняет окружающую среду. Погнали пішочок. Вот, а тем ее местоположение. Мгм. Давай, Можемо за 17 днів та 4 години пішком їздити. Пішки дітей Це найекологічніше. за 17 днів. І Це 4 години. Це І це найекологічніше. потрібно було виходити вчора, так? Ні, сьогодні, якщо ми будемо йти пішки, Так. звідси до Фестиваль проходить коли у нас? Має. Ага, окей. Так, ну ми можемо також пішки дійти до аеропорту, там сісти на літак, долетіти до Латвії і з Латвії піти пішки до міста Резекне. Так. Так, екологічно. 4 дні та 7 годин можна на велосипеді проїхати. Так, Екологічно. Дуже Екологічно, Так, так, але економимо час дуже добре. так. якщо їхати по 12 годин у день, то можна, в принципі, за 8 днів 20. доїхати. Ну, а спати треба ж теж. Ні. Всього 4 дня дороги. Інше тобі спати. 4 дні та 7 годин. Тобто можна велосипедом, можна пішки. І ще варіанти? Літак. Не екологічно. Але пішки до аеропорту і з аеропорту. Це хоча б сказали, хоча б один раз використовувати екологічно. Так, все правильно. Можна на лодці. Звідки? Можна Ти плануєш так? Зачекай. Пройти Можна використати воду. Пройти та дойти пішки. А ти будеш там ще Да. мотор? Сам це дуже екологічно. Друже, я тобі покажу. Десь місяць. Тобто тобі треба спочатку до стенду дійти, там сісти, Да. потім отак от плисти. Да, Ти да. подивись, скільки тобі всю Данію треба. Ні-ні-ні. Де? Порічні. Пройти в Гамбургі, пройти в школу. Можна зробити зразу. Можна за один день трошки автобусом, здається, їхати. Не дуже Трошки екологічно. автобусом, трошки. Можна ще використати Ледокол. потяг, в принципі, Deutsche Bahn, щоб проїхати. Можна потягом, так, а потім пройти. Потяг те саме не Ну, екологічно. Окей. як пройти? Можна навіть плачити. Чи можна розвивати? Можна слідувати прийти та наприклад. Є правильно, аби нам дістатися Навіть цього фестивалю. Будь-яка відповідь. Так, 13 запитання. Уявіть, що ви вже на фестивалі. Подумайте про екологію Ні. і назвіть 5 зелених звичок, які ви могли б застосувати на фестивалі. Що би ви Не робили або не викидати сміття, робили? не викидати сміття на дорогу. Давайте по черзі. Не викидати сміття. Раз. І ще? А якщо тобі кудись треба пойти, то можна або на велосипеді та пішком, або пішки. Так, або Замість автомобілів. замість. Окей. Велосипед або пішки. І ще Не палити. не палити. Не пити Не алкоголь. курим. Алкоголь. Алкоголь. Так само не вживаємо. І ще Алкоголь. це 4. Да, зелені звички. Да. Не палити шини. Не палити Не шини. вживати не їсти м'ясо. Не їсти м'ясо. Ти м'ясо з'їли. Добре. І ваші відповіді є правильні. Аплодую стоячи. Окей. Дишай. Готові? Йдемо далі. 14 запитання.
Порівняйте. Так, ну, Назвіть один бельгійський та один шведський фестиваль, який може бути цікавий для молоді. Я можу назвати по два з кожного. Фестиваль в Бельгії, це Tomorrowland, це всесвітньо відомий фестиваль електронної музики, Так. а також фестиваль похмурості, фестиваль музики та молодіжної культури. Для Швеції в мене є варіант Melody Festival, це національний відбір на Євробачення, а також Way Out West, це фестиваль музики плюс сталого розвитку. Не зря я тусовщик. Так. Партія А мені подобається так. Party Animal. Окей, підказки є. Ваша відповідь є правильною. 15 запитання. Правильно? Слоган латвійської молодіжної столиці в місті Резекне звучить наступним чином: сміливе серце горить, а очі сяють у майбутнє. Уявіть, що ви створюєте свій власний фестиваль. Який міг би бути слоган і яка була б його тема? Так, швидко, ви... У нас є слоган. Будь ласка. У нас буде фестиваль здоров'я. Фестиваль здоров'я. Наш слоган буде алкоголь фу і сигарети фу. Я думал, это что-то остроумное будет. Ну, можна щось запропонувати. Сигарети. Да, вот такой звучит алкоголь фу, сигареты фу. Парень, посмотри на мою Что ж мы так на алкоголе сконцентрировались? И Главное, фестиваль здоровья. Тебя офигенно, что тебя не соблазнять, мы ради тебя это все делаем. Я понимаю, что Еще варианты есть, нам, кстати. Фестиваль какой еще может быть? Если это важно. Какой? Алкоголь нет, Да, поп-фестиваль. Артисты и такой мог бы быть слоган. А? Классик. Что такое, брат? Классик. Ты Флэра. когда диалог Классик. начальника выйдет. Можно Рок. фестиваль антиздоровья. Рок-фестиваль. Антиздоровье. Это когда ты пьешь алкоголь и куришь сигареты. И никуда не попадаешь после этого, да? Морг. А, ну да. Чорний юмор. Йдемо далі. Ну так. Відповіді. Це були ваші правильні відповіді, Дякую. ваша креативність Музыка. і почуття гумору. Будь ласка, 16 запитання. Запитання такого характеру. Що викликає у вас відчуття приналежності? Порівняйте компоненти латвійської культурної приналежності та вашої української. Незалежність. Belonging. Мгм. Незалежність. Та незалежність то понятно. Боротьба за незалежність. Так. Так. І ще. Своя мова. Своя мова. Так. Еще. Витаю. Вопрос первый, чем латвийская культура была похожа на украинскую? В чем? Були в составі Понятие Радянського Союзу. Да. Мгм. аспекты национальной Були, принадлежности, е, которые вообще. В складі Радянського Союзу. Радянського Союзу, так. Жертвы Є жертвы традиційні радянского. блюда з картоплі. Деруни та А ще Щінка Мужчинки в нас є також. є також, а де? На що було це схоже? Та жінок. Статуя свободи. У Києві стоїть стела, так само жінка, тільки вона тримає вінок. Статуя незалежності. Боже, дуже схоже. А ще про пісні щось там було? Багатий культурний код. М. Історичний. Так. А кішка? І це правильні відповіді, тому у нас є багато чого спільного з Латвією. Окей. 17 запитання. Придумайте креативне привітання для інших учасників гри Антилінгво з Бельгії, Латвії та Швеції.
Приветствие для других участников. Приветствие. Шалом, православ. Салам алейкум, Такое чепуха. приветствие для вот других участников, которые бы тоже играли в эту игру, только в других странах. Швеция. Всем привет, кого не видел. Мы еще не видели этих участников никогда. Да, правда, не видели. Ну, Но вот то же самое, такая же игра, такие же игры. А? Нет, это я ей, это я ей. так. Будем так. Позитивных приветствий. Ну, не знаю. Немецкий. Оля, como estás? Это точно немецкий? Ну, ти іспанський, ти точно іспанський. У мене є привітання до гравців у Японії. Японії. Якщо Немає в Японії. Японії. Давай придержи при себе твои мысли. Мы как-то не так живем. Візьміть мені разрешення. На корейском? Можно на корейском. Не японський. На китайський. Я хотел на Ну, японском, но мне мандаринский, запретили. что Вообще, мне запрещают. Ведь я пытаюсь. Привітання. Давайте привітаємо інших учасників, які також грають гру Антилімбо. Що би ви сказали? О. Це смішно. Ну, там прикол співчуваю я. То же самое вопрос. Да, да, то же саме. То есть как фиксировать? А грає також на українській мові? Здравствуйте, это... Також українці, Ну, точно, так, українців. гра тільки для українців. Паляниця. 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 Мгм. Welcome to the game of Antilimony. Welcome to the game of Antilimbo. Окей. Добре. Це Squid Game. Що? Дякуємо вам за участь. 17 запитання було останнім. І сьогодні ми дізналися, як культура, єдність та молодь допомогли сформувати ідентичність та незалежність Латвії. Сподіваємося, що ця гра допомогла вам відкрити щось нове про Латвію, а також про себе, про приналежність та зв'язок між культурами. Як кажуть у Латвії, хоробре серце горить, а очі сяють у майбутнє. Дякуємо вам за участь. Гарно сказано. Поаплодуйте.